Сучасне підростаюче покоління не тільки пильно стежить за технічними новинками сьогодення, а й не забуває про корені свого народу. Особливо це стосується легендарних сторінок України, пов'язаних з епохою козацтва. Щоправда, уявлення про те, яким повинен бути справжній козак, у дітлахів своєрідне. Казак – це був рицар, і його качество – це було мужество. Казаки ніколи не відступали ні перед чим, і вони захищали нашу родину Україну. То казаки дуже храбрі, тому що вони умирали не просто так, а за чию-то життя. Для того, щоб залучити дітлахів до стародавніх українських традицій, особливий привід не потрібен. Це вкотре довели дмитровські козаки та школярі. У загальноосвітній школі номер 17 шестикласники змагалися у влучності, кмітливості та швидкості. Эти мероприятия развивают силу, ловкость, это самое. Эти навыки пригодятся. Успеваемость и отдых, и задор, все в этом. Козацькі розваги вже давно отримали статус традиційного заходу. До нього завжди ретельно готуються не тільки учасники, а й організатори. Останні намагаються вигадати такі змагання, в яких би школяри відчули, як саме готувалися до походів захисники українських степів. Сотрудничество с нашим городским казачеством стало доброй традицией, и это благоприятно влияет на наших детей, которые с огромным удовольствием принимают участие в подготовке и проведении таких вот мероприятий. У конкурсній програмі кращих серед козацьких куренів визначали справжні козаки. І не дивлячись на те, що обидві команди доклали максимум зусиль, аби стати кращими, перемогла дружба.